Доброго дня, Оксана. Доброго дня. Ваша посада точно звучить так, як завідуюча науково-дослідницьким відділом мистецтва 20-го і початку 21-го століття у Національному музеї України. Так. У минулому році у Національному музеї відбулася акція, це перформанс, так, що називався «Спляча красуня». Зараз ми покажемо вам частку із того перформансу, ну а далі вже поговоримо про нього. Отже, минулий рік, 2012-й, «Спляча красуня», Національний музей України. Якщо вам, а я думаю, що вам не зрозуміло, що там відбувалось, то я поясню. Значить, перформанс складався із того, що 5 дівчин, які були обрані художником, лежали і спали у Національному музеї на тих постаментах продовж 15 днів. 5 дівчат, по 3 дні кожна, вони мали спати. До музею йшла черга людей. Кожен з них мав право підійти до цієї дівчини і поцілувати її. Той, на поцілунок якого спляча красуня відкриє очі, зобов'язаний був по контракту одружитися з нею. Ну і всі дівчата так проспали своє щастя, і лише одна, четверта, прокинулась, але саме в той час, коли її поцілувала дівчина. Оксана, що вас зацікавило в цьому проєкті настільки, що він з'явився в Національному музеї України? Ми ж всі уявляємо, як Національний музей, картини, бабусі, і все так тихо, а тут? Ну, справа в тому, що в Національному художньому музеї це вже не перший проєкт, який має стосунок до і має відношення взагалі до сучасного мистецтва. Тому що сучасним мистецтвом почали цікавитися і займатися в Національному музеї ще не з початку 2000-х років. І в 2009 році ми зробили такий історичний проєкт, можна сказати, показали таке цікаве явище, як українська нова хвиля. Тобто мистецтво кінця 80-х, початку 90-х років. Ну от у вас був Арсен Савадов, да, як такий, можна сказати. У нас був ще Ройтбурт. І Ройтбурт, так. І ще будуть і будуть. Я думаю, що представники нової хвилі у вас точно будуть, як такі класики сучасного мистецтва. Тобто ми почали з такого історичного підходу, а потім ми вирішили кожного року показувати ну, якусь класику, показувати творчість провідного художника українського. І тому ми запросили Тараса Палатайка для того, щоб він придумав певний проєкт, привів проєкт в нашому музеї. І на стадії обговорення от ним було запропоновано саме такий проєкт. Я не скажу, що ми відразу там захопилися ним. Звісно, що була певна частина дискусій, і ми були дещо ошелешені такою пропозицією, тобто те, що будуть задіяні інші люди, те, що хтось буде лежати в музеї, хтось буде приходити цілувати, тобто такий інтерактив, який, ну, поки що нам не пропонували у будь-якому разі. У нас відбувалися перформанси, насправді, перед цим. Така серія перформансів під назвою «Заручник ВНХМУ». Але це були такі дослідницькі проекти самих художників, які були націлені, скоріше, на функціонування музею, на якісь, на його реакція, скоріше, на його закритість, на його відділеність, можливо, від такого комунікативного спільного простору. І це самі художники там, значить, досліджували певні ділянки, там екскурсійні, глядацькі практики, художник в музеї, який копіює картину, і таке інше. А Тарас Полотайко запропонував, звісно, неймовірний проєкт. І він досі залишається неймовірним, мені здається. І важко буде його найближчим часом якось так, скажімо так, ну, зробити щось більш радикальне.
І, ви хочете? Ні, я насправді я дуже академічна людина, дуже традиційна і класична. І в цьому проєкті, незважаючи на його таку, можливо, трансгресивність, да, певно, ну, я маю на увазі, скоріше, саме незвичність. Я це маю на увазі, перш за все, для музейного простору, і, звісно, такого не було ще в Національному художньому музеї. Незважаючи на це, він мені все одно здавався надзвичайно включеним в традицію, надзвичайно таким органічним для музейного простору, тобто нічого епатажного, скажімо так, я в ньому не бачила від самого, ну, на рівні задуму. Але, звісно, і мені дуже хотілося, щоб він був реалізований. У нас було дуже багато труднощів минулого року для того, щоб цей проєкт відбувся. Тобто і різні інсинуації з боку міністерства, і... Міністерства культури міністерства або чи культури. Нафти, енергетики? Міністерства культури. Ні, міністерство нафти нам не зацікавило. Поки що. І з боку там тимчасового керівництва музею, яке було на той час. Тобто були великі складнощі, але мені дуже хотілося, щоб цей проєкт відбувся, тому що мені було цікаво, як це взагалі спрацює, як це взагалі буде реалізовано. Стояла черга? Ну, скажімо так, в деякі дні бувало таке. Але мушу сказати, що ми очікували, що бажаючих поцілувати буде більше. Чоловіків, я маю на увазі. Це ж одружуватись треба. Чоловіки, вони і не проти цілуватись, да. Але одружуватись. Ну, у тому ж справа. От ми якраз, просто ми знову повертаємося до цього проєкту, тому що він буде в нашій виставці також показаний, уже у вигляді відеодокументації. І ми згадували цей проєкт зовсім недавно, і одна з моїх колег сказала, що їй здається, що чоловіки... Вони цілували тільки задля переживання такого певного екстриму. Тобто, коли дівчина не відкривала, не розплющувала очі, вони робили. Я бачив, як та дівчина була схвильована, що та дівчина відкрила очі на її поцілунок. Так. З нею відбувалось, вона ж ну не кричала, а шок був. Це був справжній шок, да. Ми були при цьому присутні. А хто з них більше здивувався? Та, що цілувала, чи та, яку цілували? І вона прокинулась, побачила дівчину. Важко сказати. Я думаю, що та, яка поцілувала, я думаю, що вона була більш схвильована, ніж і спантеличена, ніж та, що лежала. Тому що дівчина... Мистецтво початку 20-го, і мистецтво 20-го і початку 21-го століття. Це те, чим ви займаєтесь. А як часто ви стикаєтесь... Сучасне мистецтво і мистецтво класичне, академічне. От зараз ви вже розповідали про те, що були якісь певні негаразди з цього приводу. Але як часто ви стикаєтесь з тим? Все ж таки це національний музей. І сучасне мистецтво 21-го століття, воно... Да. Звичайно. Консервні банки? Звичайно. Ну, справа в тому, що для мене, ну, чому я говорю, що у мене таке традиційне, дуже класичне уявлення і ставлення до всього. Звісно, що я музейник і... зумовлено якраз моїм таким баченням і досвідом. Для мене, розумієте, в сучасному мистецтві немає, якщо це справжнє мистецтво, дійсно, в ньому немає нічого такого іншого або інакшого, або абсолютно такого, що вказує на розрив з традицією. Тобто мені здається, що все досить логічно, органічно розвивається і не може бути, ну звісно, що бувають ривки, бувають прориви, але ж за це ми і цінуємо мистецтво, власне, да? І Дюшана за його революцію з фонтаном, і інші там якісь речі, які були, можливо, менш радикальні, ніж його революція особиста. Але так чи інакше, все це має свою логіку. Все це так чи інакше якимись нитками пов'язано з класичним мистецтвом. І тому для мене абсолютно логічно, що сучасне мистецтво приходить в Національний музей, що воно тепер уже збирається в колекцію. І що постійно ми робимо такі виставки. Просто інша справа, як на це реагують люди, да? Як реагує соціум. Це, мабуть, найцікавіше для вас також. Тому що насправді люди реагують і всередині музею, і зовні. І от минулого року, звісно, що таким маркером своєрідним різноманітних реакцій був і цей проєкт «Спляча красуня», і проєкт «Міф українське бароко», яке паралельно також йшло. Ну,
майже перетиналося, але трохи раніше було. Проєкт, який насправді був абсолютно дослідницьким, абсолютно академічним, абсолютно таким аналітичним, я б сказала, і музейним, ну, на мій погляд, і з точки зору мого співкуратора Галини Скляренко. Але він викликав просто бурю реакції. Почалися якісь листи. Негативної. Звичайно, дуже різної. Тобто була певна частина, яка із захватом, із захопленням це сприйняла і побачила якісь дуже цікаві співставлення. А інша частина просто... Тобто, треба пояснити, український... в чому сенс? Сенс був в тому, що ми... Ну, те, що найбільше збурило публіку, це те, що виставка була побудована не за хронологічним принципом, скажімо так, від бароко класичного, да, тобто від 17-18 століття до сучасності. Ми провели лінію, простежуючи якісь барокові ремінісценції або якесь світовідчуття, яке характерно для української культури. І про що багато хто вже писав, і ми просто це унаочнили, скажімо так, на творах мистецтва. Але ми побудували експозицію за тематичним принципом, таким проблемним принципом, і у нас в одному залі опинилися і твори того ж Тістола, і того ж Савадова, і сакральні пам'ятки, ікони 17-18 століття, і роботи Кричевського, і, тобто певні святині, як ви розумієте, причому святині і символічні, тобто які мають культурне значення, і святині буквально, да, тобто ікони. І от до цього якраз поставилися дуже болісно, скажімо так. Вони забули, що не треба робити собі кумира і нікому вклонятися. І що це музейний зал, насправді. Тобто, от можливо, що ну, якось над цим задумаються, і все-таки наступні проекти якось будуть сприйматися більше, так би мовити, спокійно. Наша програма називається «Jamix News». Пробачте, що англійською. Нічого. Ось, і новини. Я хочу вам розповісти новину, яка для мене дійсно, хоча я знав про це, але забув. Завтра, 9 липня, Віктору Федоровичу Януковичу виповнюється 63 роки. Він вже поїхав в Крим. Відзначати. За словами заступника керівника, ось новина. За словами заступника керівника Партії регіонів Олександра Єфремова, у Партії регіонів планують подарувати президенту на день народження що? Книгу. Ми зробимо або добірку книг, каже Партія регіонів, або купимо одну хорошу книгу, яку піднесемо президенту. Ідеально. Чудова новина. Ідеально. Віктор Федорович буде читати. Чудово. Ось моя новина. Угу. А тепер ваші, Оксана. Ну, найголовніша новина, це, мабуть, те, на що я трохи вже натякнула, у зв'язку з плячою красунею. Це відкриття великого проєкту, яке відбудеться в музеї 10 липня. Тобто на цьому тижні. Це проєкт, який складається з двох великих частин. З одного боку, це відновлення постійної експозиції 20-го століття, яка займає весь другий поверх музею, і виставка під назвою «Перегони з часом», яка продовжує начебто логічно цю постійну експозицію. І доводить мистецтво від 80-х років, як у нас зазвичай закінчується експозиція постійна, до початку 21-го століття, тобто до наших сучасників. І можна сказати, що це дійсно, ну, така дуже важлива для мене подія, тому що дуже багато моїх сил було покладено, і не тільки моїх, але й моїх співробітників, всього колективу музею, було покладено на те, щоб зробити, відтворити цю постійну експозицію. Справа в тому, що так вийшло, що в музеї в національному кожні 20 років, тобто кожне покоління, змінюється постійна експозиція, ну, як мінімум 20-го століття. На початку 70-х років, коли музей був розбудований, ну, добудувалася просто певна частина, просто не всі знають, що Городецький наприкінці 19-го століття спланував, звісно, такий кубик, таку споруду, як ми сьогодні бачимо, майже таку саму, але грошей вистачило лише побудувати літерою «Г».
Ну, гроші збиралися правильним, так би мовити, способом, да? Тобто громадськість їх жертвувала, ну, звісно, і багаті поважні люди більшу частину вклали. Але от все одно грошей вистачило тільки на цю частину, тобто на портик і на ту частину, яка з боку вулиці Грушевського. На початку 70-х років добудували все, і музей виглядав, став таким, як він виглядає сьогодні. І от тоді зробили експозицію. Експозиція була абсолютно революційною, тому що туди були включені деякі авангардисти, заборонені досі. Досі? Ну, досі, до 70-х років. Я думав, зараз... Ні, сьогодні вже ніхто не заборонений. Щось заборонили, цікаво було б дізнатися. Ні. Тільки погане мистецтво. І, тобто не мистецтво взагалі. І був включений, наприклад, робота Петрицької «Інваліди», яка також викликала, зараз це дуже дивно навіть чути, але тоді просто приходило партійне керівництво, приходили з КДБ і вимагали зняти цю картину, тому що вона начебто показує український народ у вигляді дебілів. Ну, тобто інваліди, да, які там виглядають в такому вигляді. Пророцькі картини. Тобто не настільки. Ну, сьогодні вже таке телебачення і таке радіо, що... Так чи не, ну, просто картина присвячена війні і в досить такій експресивній манері нереалістичні зображені ці інваліди, тому це дуже не подобалося керівництву. Були бичукісти вперше включені тоді, деякі знову ж таки не всі. Причому бичукізм – це явище 10-20-х років і такий, ну, можна сказати, така школа монументальна, яка базувалася на засадах саме національної традиції, і тому саме ці люди в першу чергу в 30-х роках отримали ярлик буржуазного націоналіста, і всі вони були фізично знищені, і всі їхні роботи також, тобто це чудом залишились деякі речі. У нас є зараз, ми можемо показати ці картини? Ви знаєте, ці картини будуть зовсім інші, але я думаю, що вже дійсно пора переходити до цієї виставки. Я просто іду далі. На початку 90-х років з проголошенням незалежності, да, я хотіла сказати, але все одно в 71-му році основну масу, навіть весь другий поверх, займав соціалістичний реалізм, звичайно. Велетенські картини, пафосні, в кращі, так би мовити, зразки в лапках. І на початку 90-х років з проголошенням незалежності, звісно, була переглянута знову експозиція. І соціалістичний реалізм був практично знятий весь, але з'явилися такі цілі зали бичукістів, цілі зали авангардистів, тобто була, можна сказати, відновлена історична справедливість. Тобто, але все одно в експозиції не було, можна сказати, такої рівноваги. І от тепер ми сподіваємося, що ми цю історичну справедливість знову ж таки відновлюємо, тому що ми повертаємо соцреалізм в експозицію, але ми розставляємо свої акценти. Ну, це можна буде вже подивитися на прикладі експозиції, яка буде відкрита з 10 числа. Що стосується виставки, то це виставка, яка присвячена взагалі переживанню сучасності. Взагалі, ну, такий музей в музеї, можна сказати. Лінія сучасного мистецтва, яка йде від 60-х років, від андеграунду, від неофіційного мистецтва, через новітні течії 80-х років, тобто другої половини 80-х років, до 90-х і 2000-х, вона абсолютно мультимедійна. Тобто, крім живопису, скульптури, графіки, там представлено і медіа-арт, і фотографія, і об'єкти. Знаєте, тобто, все це можна показати. Пробачте, що перебуваю, ну, але у мене відчуття, що останнім часом сучасне мистецтво, оце поняття, з нього ви виключили музикантів. У вас немає такого відчуття? Сучасне мистецтво, що це? Живопис, скульптура, відео, арт. І все. Це сучасне мистецтво. Але слово мистецтво, воно є література і мистецтво. Ну, звичайно. Узурпували.
Звичайно, ні. Я думаю, що музика обов'язково сюди включається, тим більше, що наші відкриття, як правило, завжди супроводжуються музикою. І музиканти взагалі-то включаються в цей весь поток. Тобто ми дружимо, наприклад, з Олександром Кахановським, який от і да. Так. Піаніст. Да. І крім того, якщо вже говорити про інші там види мистецтва, то можна сказати, багато людей з театральної сфери також мають стосунок до сучасного мистецтва. Але все одно погодьтеся, що останнім часом сучасне мистецтво – це скульптура і живопис, ну і відеоарт. Ну і фотографія. Про музику ніхто не пригадує. Так, в нас ще музикант є. Да. Зараз ми покажемо картини, що виставлятимуться в Національному музеї України. Да, це. Будь ласка. Невеличка підбірка. Прямий ефір із Києва кожного понеділка з 20:00. Все, що робимо, робимо самі, тому, як це каже адміністрація, крива... Ну, добре. Є ще новини, Оксана? Ну, я не знаю, що саме вас цікавить. Якщо... Мене все, що цікавить вас, тому я відкрию вам секрет. Кожна людина, коли розповідає новини, вона відкриває себе. Що цікавить її? Які з новин вона... Відбирає. Чи він відбирає. Таким чином можна зрозуміти, з ким маєш справу. Не хочете? Ну, якщо говорити ще... Я вам про Януковича розказав. Да, ну, у мене таких новин, на жаль чи на щастя, немає. Я можу сказати, що у мене ще такий цікавий досвід був. Я входила до відбіркового комітету Пінчук Арт Прайзу. Тобто української частини от саме цієї міжнародної, ну, верніше, українського саме призу, української премії, яка вручається фондом Віктора Пінчука молодим художникам. І цей досвід, він був цікавий не тільки тим, що ми співпрацювали з досить такими авторитетними фахівцями в сучасному мистецтві і вели певні дискусії з цього приводу, і зрештою відібрали 20 номінантів в кінцевому, ну, зрештою. І ще й тим, що було дуже цікаво переглядати ці заявки, які приходили на цей конкурс. Тому що ну, треба було відібрати тільки 20 номінантів, а заявок прийшло більше 900. Тобто близько тисячі. І от, звісно, що у нас немає такої кількості сучасних художників. Ну, я маю на увазі те, що ми, професіонали, вкладаємо в поняття contemporary art. Звичайно, що це багато було заявок від людей, які вважають себе сучасними художниками. І це їхнє право, і це було дуже цікаво. Насправді, з цього масиву, звісно, вони не увійшли в це число номінантів. Там також є дуже багато цікавих особистостей, дуже небанально мислячих людей, яких також можна залучити, скажімо так, до художнього процесу. І в мене є така ідея включити їх до наступних мистецьких проєктів. Це чудово, що з'являються нові імена, нові люди, яких ніхто не знає, але від того мистецтво лише отримує щось нове. Звичайно, звичайно. Да. Це було і наше завдання. І я можу сказати, що можна там мати дуже багато претензій до того списку, який зрештою у нас виявився, да? Тому що кожен хоче побачити в цьому списку своїх фаворитів. Я також хотіла побачити, можливо, там більшу кількість художників, яким я симпатизую, ніж зрештою вони туди потрапили. Але мені здається, що заслуга, ну, не заслуга, а там, ну, наш здобуток якраз полягає в тому, що 13 імен – це люди, які ще не ставали номінантами, це нові імена. Тобто вони, звісно, десь там на слуху бували, але це не художники, скажімо так,
надто розкручені, як то кажуть. Да? Тобто, нові імена. В сучасному мистецтві України. Оксана Баршинова, куратор проєктів Національного музею України. Завдяки їй і колективу в Національному музеї з'являються нові проєкти.